Іран показав новий безпілотник. Країна, що десятиліттями під санкціями, хвалиться зброєю, яка має вражаючі характеристики. Удосконалений дрон з назвою «Мохаджер-10» добу може перебувати у польоті. Принаймні, про це заявляють розробники. Він здатен летіти на висоті 7 тисяч метрів і подолати 2 тисячі кілометрів. Багатоцільовий ударний дрон нібито може нести всі види високоточних бомб і ракет максимальною масою до 300 кілограм. До того ж, оснащений системами електронної боротьби та розвідки. Повідомляється, що швидкість цього витвору підсанкційного іранського військпрому може сягати 210 кілометрів на годину. І хоч Іран офіційно заявляв про позицію нейтралітету у війні Росії з Україною, як ми знаємо, це Тегерану не заважає постачати дрони камікадзе свого виробництва, а безпілотник Мохаджер попередніх поколінь вже відомий нашим військовим. Перший із них став успішною здобиччю для українських зенітників ще у вересні 2022 року. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб почути тут новину про перемогу України. Євгеній Пригожин, він же ватажок вагнерівців, відправився до пекла. Це вже офіційно. Работаємо. Температура плюс 50. Все, як ми любимо. ЧВК «Вагнер» проводить РПД. Росавіація опублікувала список пасажирів, які були присутні на борту під час авіакатастрофи бізнес-джету Пригожина. Серед них Євген Пригожин. Телеканал «Аль-Джазіра» повідомляє, що тіло Пригожина, як і інших загиблих, ідентифікувати не вдалося. Однак на місці падіння літака виявлено мобільний телефон Пригожина. Є графа, в яку вписуєш, де ти хочеш, щоб тебе захоронили, або хто захоронить. В російських ЗМІ гуляє інформація, що причиною падіння літака став вибух на борту. Нібито спрацювала бомба, яка була захована у ящику з вином. Однак видання Financial Times з посиланням на джерела в ЦРУ повідомляє, літак Пригожина був збитий російською системою ППО. Тобто, швидше за все, смерть Пригожина – це діло рук Путіна. Все йде по плану, так що... Цю версію також підтверджує Інститут вивчення війни. За даними американських аналітиків, це помста за спробу воєнного перевороту в Росії. Всі, хто сознательно встав на путь предательства, хто готував вооружений мятеж, встав на путь шантажа і терористичних методів, понесуть неминуеме наказання. В Білому домі також не здивовані, що Пригожину прийшов кінець. Загибель ватажка вагнерівців прокоментував Джо Байден, президент США. No for fact what happened, but I'm not surprised. How much it happens when Russia and Putin not behind, but I don't know enough to know the answer. Якщо вам сподобалося це відео, а якщо ви українець, воно вам точно зайшло, то обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал «Україна сьогодні». Ставте лайки, коментуйте. Далі буде. З Днем Незалежності! Вночі росіяни ударили по Дніпру. На щастя, обійшлося без загиблих. Семеро постраждалих, рвані рани та осколкові поранення. І деякі громадяни цієї ночі змогли побачити, з чого зроблені рашистські ракети. Ми не йдемо. Вона ще гаряча. Їшенку жаримо назад. Як завжди, дзвінки близьким з метою переконатися, чи всі живі. Я пишу с***. Страшно. Ти ціла. Зенітними керованими ракетами С-300 окупанти вдарили з тимчасово окупованого Токмака у Запорізькій області. З Ростовської області двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Із Криму крилатою ракетою «Іскандер-К». Її збили. Поті, збили, збили. Зараз буде бах. Слухай. Пошкоджені. Транспортний об'єкт, банк та заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів та адмінбудівля. На парковці біля АЗС «Окко» загорілося чиєсь авто «Мерседес Спринтер».
А зранку, з Днем Незалежності, мешканців Дніпра привітав бригадний генерал Євген Лисак. Наша незалежність – не даність, не щось саме собою, не подарунок долі. За неї б'ємось на передовій, вигризаючи кожен метр рідної землі. Далі буде. Зі святом вас. Не забудьте про вподобайку. Короче, рішив я з папкою піти служити. А хтось, як котик, не хоче. Хоче купити собі довідку і бути непридатним до військової служби. Попит народжує пропозицію, тож охочих допомогти у цьому виявилося чимало. Доброго дня. Так, напередодні ДБР та Нацполіція почали проводити масові обшуки у військкоматах та ВЛК. Хотіли знайти факти корупції. І не стану затягувати інтригу. Знайшли. Обшуки проводили з метою викрити військовослужбовців на керівних посадах в центрах комплектування. Шукали тих, хто хотів збагатитися і допомагав отримати фейкові довідки про непридатність до військової служби усім, кому це було по кишені. Посередні докази знайшлися і доволі швидко. Зокрема, писали фіктивні історії хвороб, видавали незаповнені медичні бланки з усіма печатками та підписами, а також вносили недостовірні відомості про стан здоров'я до відповідних інформаційних баз. Копи додають, працювали багато, провели понад 200 обшуків і ОТЦК, і ОВЛК, і ОМСЕК, і навіть за місцем проживання причетних до схем осіб. За підсумком, по всій країні вилучили понад 10 тисяч фейкових медичних справ і виявили 338 чоловіків, яким незаконно вдалося уникнути військової служби або відстрочити її. Зараз, кажуть правоохоронці, будуть притягувати до відповідальності всіх причетних – і тих, хто видавав псевдодокументи, і тих, хто їх отримав. Трьом посадовцям з військкоматів вже повідомили про підозри. А тебе, кожана, і не запрошу. Бо я буду з папкою, а папка в мене молодець. Сьогодні українська розвідка висадилася в Криму. Близько 5 ранку біля населеного пункту Маяк на мисі Тарханкут було чутно вибухи. Відбулася битва в рамках спецоперації ГУР за участю плавальних засобів та авіації. Про це повідомив речник української розвідки Андрій Юсов. Підрозділи ГУР Міноборони провели висадку в рамках спецоперації. Всі завдання виконані, зазначив він. Героям слава! Подробиці бою поки невідомі. Відомо лише, що в тому районі розташована база 3-го радіотехнічного полку в складі радіотехнічних військ, повітряно-космічних сил РФ і радіолокаційний вузол РЛК «Небо-М» та РЛС «Каста-2Є2». До речі, це той самий мис, де вчора знищили С-400. Утім, окупанти розказують, що нічого не знищено і українська ДРГ пішла без втрат. Як зазначає Юсов, в ГУР втрат серед особового складу немає, але є втрати серед особового складу противника, а також його сил і засобів. При цьому спецоперація триває. А от Росзмі подали цю інформацію у своєму стилі, під своїм соусом. Тож на Росії написали, що у Криму обстріляли кемпінг із російськими туристами. Нібито інцидент стався в самій західній точці півострова біля мису Тарханкут. Мешканці кемпінгу «Ленівка Віледж» почули постріли близько 4-ї години ранку. Ймовірно, кажуть, стріляли з РПГ, група туристів вийшла подивитися, що відбувається, та побачила близько 10 невідомих на човнах. З їхнього боку пролунала автоматна черга, потім ті, хто стріляв, зникли на воді. Постраждалих, як пишуть Росзмі, немає, попередньо пишуть, що це була українська ДРГ. Пізніше видання «Шут» опублікував дані про знищення 4 човнів із українцями поблизу мису Тарханкут. У Міноборони РФ цю інформацію не коментували. І поки в окупованому Криму і на Росії приходять до тями, керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов нагадує, що сили оборони України можуть досягти
будь-якої точки тимчасово окупованого Криму для ураження противника. Ми маємо здатність вразити будь-яку частину тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим станом на зараз. Абсолютно в будь-якій точці ми можемо досягти противника, сказав Буданов. За його словами, для деокупації Криму є багато різних варіантів, але без військових бойових дій це неможливо. Ті, хто наробив дурниць, їм краще виїхати, а тим, хто чекає, треба готуватися і робити все для допомоги, перш за все, розвідувальним органам. Ну і далі, коли вже війська підуть у відкриту, для підтримки, для створення сприятливих умов, для того, щоб це сталося просто швидше і найбільш безкровно, як це тільки можливо буде зробити, зазначив керівник ГУР. Тож, не розслабляйтесь, далі, як то кажуть, буде. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо. І, звичайно, з Днем Незалежності. Усіх зі святом! Ще більше винищувачів Норвегія вирішила подарувати Україні літаки F-16. Про це пишуть і ВІДВА із посиланням на кілька незалежних джерел. Таким чином, Норвегія стане третьою країною НАТО після Нідерландів і Данії, яка надає Україні бойові літаки F-16. Наразі офіційно не повідомляли про передачу винищувачів та точну їх кількість. Проте відомо, що прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гарстере перебуває із візитом у Києві сьогодні на День Незалежності України. Тому чекаємо, можливо, прем'єр-міністр і підтвердить цю інформацію. Загалом Норвегія має 57 літаків F-16. Відомо, що 32 літаки країна має продати Румунії. Перша поставка запланована на кінець 2023 року. Ще один приємний подарунок також сьогодні на День Незалежності зробила і турецька компанія Baykar Makina, яка безкоштовно передала українським розвідникам ударний безпілотник Bayraktar TB2. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Це не перший подібний подарунок. Зокрема, 25 січня Baykar Makina також передала розвідникам два безпілотники Bayraktar TB2. Ну що ж, доволі такі приємні подарунки, з якими набагато легше боротися з ворогом, якого ми неодмінно переможемо. Передаємо привіт пану Зеленському. Спасибо за чудні машини. Отряд Керч. На цьому відео росіянин, який передає вітання президенту України, так щиро радіє. А ось на наступному посмішка з лиця окупанта зовсім зникла. Мені 19 років. Все нормально. Я розумію, все нормально. Тебе ніхто не... Риторика російського військовослужбовця з позивним «Шмига» різко змінилася після того, як він опинився в руках наших Збройних сил. До того ж, загін, де цей Ванька служив до полону, це підрозділ добровольців з Криму та інших захоплених Росією територій. Тож доведеться шукати інше виправдання. Сини мені 19 років. Все нормально. І ще один подарунок Україні на День Незалежності від Збройних сил України. Наші артилеристи ефектно та успішно ударили по командному пункту та місцю розміщення техніки одного з підрозділів російської 58-ї загальновійськової армії в окупованому місті Токмак на Запоріжжі. Відео із вдалою атакою українських захисників по окупантах в Токмаку поширюють і кремлівські телеграм-канали. А міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомляє про сильну пожежу у Токмаку. Інформації про руйнування та втрати загарбників поки немає. Нагадаємо також, що ще зранку у зведенні Генштаб повідомляв про успіхи поблизу Токмака, зокрема у напрямку села Новопрокопівка, яку, за словами аналітиків, Збройні сили України мають пройти для виходу на Токмак. Україна надихає увесь світ. Саме такі меседжі цілий день надходять у привітаннях нашої держави з різних куточків світу.
Шановні українці, українки! У День Незалежності бажаю вам миру, свободи, справедливості та процвітаючого європейського майбутнього. Ваша хоробрість, ваша непохитність, ваша рішучість у відсічі агресору є джерелом натхнення для Європи та світу. А світові лідери разом із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою співають гімн України прямо у Твіттері. Однак, окрім слів підтримки, ще й презентують непогані подарунки. Відтак Литва оголосила про новий пакет військової допомоги на 40 мільйонів євро. Німеччина повідомила про постачання 40 розвідувальних дронів. Норвегія поки неофіційно оголосила про передачу нам своїх винищувачів F-16 та офіційно про надання ракет для систем ППО «Айріс-Т». Бажання долучитися до авіаційної коаліції висловила і Португалія. Сьогодні президент країни Марсело Ребело де Соуза у Києві зустрічався з Володимиром Зеленським, після чого лідери країн вийшли на невелику прес-конференцію. Сьогодні Португалія підтвердила готовність долучитися до підготовки українських пілотів та інженерного складу на літаках F-16. Ми також обговорили можливості для розширення оборонної співпраці, зокрема, що стосується постачання Україні броньованої медичної техніки та обладнання для розмінування. Дуже важливо, що Португалія приєдналась до декларації групи 7 щодо безпекових гарантій для України. Президент також прокоментував і блискучу операцію української розвідки в окупованому Криму у ніч на 24 серпня. Каже, всі деталі зовсім скоро дізнаємося від Кирила Буданова. Зарано говорити про звільнення Криму. Перше. Друге, детальна доповідь буде у мене від генерала Буданова. Третє, так, це наші хлопці. Четверте, жертв немає з нашого боку. Це гарна новина. Принаймні, це те, що я міг по телефону обговорити з керівником ГУРМО. Не вдалося обійти увагою питання смерті керівника ПВК «Вагнер» терориста Євгена Пригожина, який напередодні загинув у загадковій авіакатастрофі. Ви знаєте, коли Україна говорила і зверталась до країн світу щодо літаків, ми не це мали на увазі. Я скажу вам відверто, ми мали на увазі зовсім інше, і ми хотіли підтримку, хоча, напевно, це також в якомусь сенсі слова точно допоможуть. А що стосується, ну, по-перше, ми не маємо відношення до цієї ситуації. Це точно. Я думаю, всі усвідомлюють, хто має відношення. Хто б не мав до цього відношення, для нас головне – на одного ворога менше. Тож продовжуємо працювати на перемогу. Зі святом! З Днем Незалежності!